на прохолодний літній вечір. Тобто тепла, але не сильно. Так, а я роблю брелок. А з чого брелок? Крючок, гачок. Я ще не переклала української фрази для ботика. Все погрожую, але ще доки ні. Значить, наразі я маю зв'язати три ряди сіткою, три стовпчики, одна повітряна петля, три стовпчики. Ось таку сітку я і в'яжу наразі. Так. У нас вже тут змінилося три кольори. Білий, світло-какао, трохи темніше світло-какао і знову білий. От, повітряна петля. І три стовпчики з одним накидом. От. Треба пильнувати, щоб правильно в'язалося. Цей стрім планую як коротенький. Просто, друзі, немає часу робити окремі відео під майстер-класи. Я розумію, що майстер-класів вже дуже давно не було. Намагаюся виправити ту ситуацію і ось таким чином її виправляю. Наразі влітку хочеться щось мати легко тепленьке на вечір. І ось такої ковтинки не вистачає в моєму житті. В'яжеться дуже легко. Гачок у мене четвірочка. Ну, це залежить від того, які у вас будуть нитки. Таким гачком і в'яжіть. Отако. Ряд тільки почався, я вже дивлюся, чи далеко я прив'язала. Так, о, бачу, що підтримуєте. Файно, дякую. Файно. Вже два лайчики, дякую. Так. Тепер готова побути довше з бісеру. О, дякую. Так, довше побути, це, звісно, да. Так. А мені не вистачає часу на такі речі. Сьогодні взагалі сказала стоп, треба займатися прибиранням. У мене сьогодні день присвячений прибиранню був. Тож, сьогодні жодної шкарпетки не зв'язала, але сьогодні вночі в'язала, звідучора на сьогодні, в'язала ось таку красу і записувала майстер-клас щодо того, як її зв'язати. От такої. Зараз прив'яжу ці три рядочки і знову піду записувати майстер-клас. Який у нас файний дощ пишний. Ви бачили. Ось. Так, щось там чатик. О, у нас вже 5. Привіт, друзі. Хто підтягся? Ще є там хтось? З бісеру цей брелочок, зрозумів. А буде майстер-клас щодо брелочку? О, дякую, дякую за найкращу. Так. У нас сьогодні якесь свято. Щодо чого? Щодо чого свято? Релігійне, професійне, що там? У мене ось манікюр, наче спеціально до ниток робила. Щось
сльоди завиті.